Бригада лише з 5 працівників комунального підприємства «Красноармійськводоканал», яка займається налагодженням системи водовідведення, останніми тижнями ледве встигає виїжджати на місця для ліквідації заторів та поривів каналізації. В день їм надходить по кілька десятків таких викликів. Активно займаються і плановими роботами. На п'ятницю у нас було виповнено більше 75 таких больших прочисток, размывания, прочистки и так далее. Плюс мы устранили на канализационном коллекторе порыв. Завтра у нас тоже здесь есть, вот, будем выполнять в районе автопарка, там чуть ниже, будет выполняться работа. Но это плановое, это все, так сказать, под контролем. У водоканалі відзначають, що хоч центральне водопостачання у нашому місті відсутнє вже третій тиждень, об'єми стоків зменшились лише на 20-25%. Причина ж аварійних ситуацій у неправильному користуванні системою водовідведення. В связи с активностью консервирования скважин, которые были частично законсервированы, частично в настоящее время еще люди бурят, возникает такая проблема, отлаживается песок, который с этого самого, есть по 40, по 60 сантиметров насосных. Он очень уплотняется, есть где уже у нас и системы, ну, прочищаемые и так далее. То есть приводит, ну, грубо говоря, к разрушению канализационных насосных систем. Комунальники вкотре відзначають, що городяни самі руйнують каналізаційну мережу, від чого потім і страждають, особливо мешканці перших поверхів. Затори участились, бытовые. Отходы, предметы личной гигиены, как забивали, так и забивают канализацию. Ну, сейчас еще одна проблема у нас скважина. Это больной вопрос. Понятно, люди пользуются водой, это хорошо. Но когда промывается скважина, вся вода, и люди пускают воду в наши колодцы. Поскольку у нас дома идут централизованно, 1-2 дома, то есть получается затор и 2, и 3 дома, и весь квартал тоже забивается. У водоканалі наголошують на тому, що зливати в каналізацію потрібно лише очищену воду. Мешканці ж міста запевняють, що самі б раді були правильно користуватися системою, але іншої води немає. Беремо воду з скважини, носимо додому пляшками і користуємося її везде. І купаємося, і смиваємо. Яка от йде, таку і використовуємо. Що ми можемо ще використовувати? Яка йде? Ну, зі скважини. Вода тече, слава Богу, зробили. Отож, роботи аварійній бригаді вистачає. Працювала вона сьогодні по вулиці Лихачова, де в балку неподалік від автомийки вже тривалий час збігають нечистоти. З трубами біда. Біда, де-то проламало труби. Тепер прийдеться це все здання розбирати і повністю все перекладувати, труби ремонтувати. Ремонтники говорять, що сюди слід залучати трактор, а повністю ліквідувати аварію навряд чи вдасться і за тиждень. Загалом же роботи на системі водовідведення не початий край. Весь завтрашній день теж розписаний від ранку до ночі.